Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Путін аж так наляканий ймовірністю отримати засмагу від українського «Хаймарса», що відео його візиту на окуповані території з'являється лише за кілька днів після кремлівських походеньок. Про брехливий візит бункерного карлика і про контрастну картину із поїздкою українського президента в Авдіївку. Про чергову дату початку контрнаступу і розлоге пояснення від РНБО. Про нову тактику окупантів у Бахмуті і про нове посилення українського броньованого кулака французькими снайперськими гвинтівками на колесах. Дивіться хроніку подій 419-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Бункерне шапіто на виїзді. Кремль заявив небачене. Путін особисто вирішив перевірити ситуацію на Херсонщині та Луганщині, а також відвідав штаби угруповань російського окупаційного контингенту. Осінт-розслідувачі навіть визначили одну з локацій. Путін справді міг бути на тимчасово зайнятій ворогом Арабатській стрілці у Херсонській області. Але, вочевидь, його дуже непокоїть «Хаймарси» та інша високоточна артилерія. Тож російський диктатор забрався мінімум за 130 кілометрів подалі від позицій ЗСУ. А ще зробив це точно не сьогодні чи вчора, а, ймовірно, значно раніше. Адже особисто під час спілкування з московитами заявив про Великдень, який не настав, а лише в перспективі буде. Сейчас происходит, да? Деградація Путіна вражає. Рік тому світ чекав його заяв, а сьогодні усім байдуже. Так на вояж поза межі кремлівського бункера відреагували в Офісі президента України. Радник Михайло Подоляк наголосив, Путіна як політичного суб'єкта вже не існує. Є лише тур наостанок зруйнованими ним же територіями. Керманич країни-агресорки ховається за датами і невстановленими місцями візитів. Українці натомість готові до зустрічей просто біля пекла війни. Володимир Зеленський з робочою поїздкою на Донеччині був на передових позиціях в Авдіївці, заслухав доповіді оперативного тактичного угруповання «Донецьк», вручав нагороди та спілкувався з нашими захисниками. Дуже приємно всіх вас бачити і тиснути такі міцні руки. Знаєте, що в всіх руках реальне життя всього майбутнього України. Пишаюсь зустрічю, пишаюсь тим, що у нас в Україні є такі міцні люди. Все завдяки вам. Тож тримайтесь і бережіть себе. Від вас залежить наше майбутнє. А чи можна вже зараз прогнозувати наше найближче майбутнє? Видання Newsweek стверджує, що раніше контрнаступ ЗСУ був запланований на 30 квітня. Принаймні, такі очікування у США. Утім, у Раді національної безпеки та оборони наголошують, дати і інші деталі – це справа лише керівництва України. І для ефективної деокупації потрібно мати 100% готовність Збройних сил і вчасне отримання від партнерів усієї потрібної техніки. А ще секретар РНБО вкотре нагадав і українцям, і усьому світові, що стратегію контрнаступу вирішуватиме виключно військове командування ЗСУ. Те, що буде відбуватися на полі бою, це знають, перше, наші військові. Ключова фраза – це наші військові. Перше. Друге, ці питання будуть проговорюватися на ставки Верховного Головнокомандуючого на чолі з президентом нашої країни. І тільки там будуть вирішуватися, коли, в якому напрямку, з яким темпом ми будемо звільняти нашу територію. Ми ні в кого питати не будемо, коли починати і з якого напрямку починати. Якщо хтось вважає, що ми перед кимось звітуємося, то він глибоко помиляється. Чи не помилився ворог у своєму бажанні взяти Бахмут? Командувач сухопутних сил ЗСУ Олександр Сирський повідомив про епіцентр війни, який залишається на Бахмутському напрямку. Тут ворог дедалі більше цілить із великокаліберної артилерії. Ударами з літаків рівняє місто до останнього камінця. Утім, ситуація контрольована. Сили ЗСУ нищать окупантів і гальмують їх штурми. Бійці Державної прикордонної служби розповіли про зміни
зміну тактики ворога. Від м'ясних наступів у лоба тепер московити спочатку малими групами роблять кількаденну розвідку, щоб виявити вогневі позиції ЗСУ. І лише потім залучають більші сили для спроби прориву. Дуже багато дронів, тобто вони 3 дня можуть по тобі підкрадатися, ввести вогонь хаотичний, щоб ти спровокувати тебе на вогонь у відповідь. Потім, коли вони виявляють ці точки, в течение перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм. Вже йдуть групи, до 20 чоловік, вже більша група, коли вони знають, звідки ведеться точка, де твоя позиція, заходить група. І в них зараз тактика, вони питаються обходити з флангів і замикати кільце твоєї точки. Але зрештою коло замкнеться саме довкола труни чергового загарбника. Впродовж минулої доби більше не скажуть ані «работаєм, братія», ані «спасі, сохрані». Ще майже 5000 окупантів. Також знищено ще 1 російський танк, 11 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, підбито ще 6 безпілотників. На металобрухт перетворилися ще 4 одиниці автомобільної техніки та 2 одиниці спецтехніки московитів. Баланс природи у ворога техніки менше, а в ЗСУ має більшати. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що українські морпіхи вже отримали легкі колісні танки АМХ-10, передані Францією. Резніков подякував і своєму французькому колезі, і президенту Еммануелю Макрону за підтримку. І розповів, що вже домовилися з бійцями назвати ці бронемашини снайперською гвинтівкою на швидких колесах. Олексій Пасак, 5 канал.